Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «Тема дня». Днями Кабінет міністрів України затвердив стратегію реформування лісового господарства на період до 2022 року. Лісівники категорично не згодні з цим проектом, тому сьогодні, 28 листопада, по всій Україні працівники лісового господарства вийшли на акцію протесту. З чим не погоджуються та які вимоги висувають, запитаємо гостей нашої студії. Отож, поруч зі мною Олег Яремко, начальник Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Людмила Рибачук, голова Тернопільської обласної організації профспілок працівників лісового господарства. Доброго вечора. Ну, тож, власне, щоб ми зрозуміли, про що йдеться, пане Олеже, перше запитання до вас. Скільки лісових господарств маємо на сьогодні в області? Скільки людей там працює? Яка форма власності і система управління діє сьогодні? На сьогоднішній день в обласне управління лісового та мисливського господарства входить 6 державних лісогосподарських підприємств, в тому числі один природний заповідник Медобори. Державна форма власності на сьогоднішній день є державною і працює в лісовому господарстві Тернопільщини цих підприємств, яких я назвав, 1500 людей. Це в області, в сфері лісового господарства? Сфері лісового господарства, тих 6 підприємств, яких я назвав, працює 1500 штатних чоловік. Звичайно, крім того, ще є наймані по договорах, інші люди, які працюють в сезоні, тимчасові, тому чисельність, яких набагато більше є, крім штатних працівників. Наскільки мені відомо, стратегія, яку представили, так вона дещо реформує і змінює і форму власності, і, власне, кількість працівників. Пані Людмило, так чи пане Олеже, хто десь відповів на це запитання, що передбачає ця стратегія і чому ви не погоджуєтеся? Стратегія реформування, яку представив Кабінет міністрів, вона не враховує потреби лісового господарства. Вона, тобто, з вами не порадилися, коли так, вона, будемо сказати, обговорена не з нами, кулуарно прийнята. Вона полягає в тому, щоб централізовано створити одне підприємство, яке буде опікуватися лісовим господарством. Це загрожує зникнення держлісгоспів, це загрожує оптимізації чисельності працівників. І що саме основне, це не передбачає ніяких заходів, тільки, будемо так грубо казати, вирубку лісу і все. А догляд за ним, інші операції, які можна проводити в лісовому господарстві, ніхто з нами не радився. Пане Олеже, з чого можна було зробити, власне, такі висновки, що є прописано, що буде оптимізація? Чи вже позбавлення статусу юридичної особи вже передбачає, що може бути така оптимізація, якщо навіть говорити, скільки, в якому відсотковому співвідношенні? Ну, я хотів би сказати в такому плані, що все-таки проєкт стратегії розвитку, він все-таки є, є розроблений, але ця стратегія, вона ще не, що прийнята Кабінетом міністрів, вона ще не опублікована, тому не можна категорично так казати, що все чітко прописано, яка буде оптимізація, яка буде чисельність. Одне єдине, що хотів би сказати, що стратегію розвитку лісового господарства до 2022 року розробляло Держлісагентство України, звичайно, спиралось на обговорення з науковцями, з вченими, з громадськими діячами, а все-таки і спільно з Міністерством агропромислового комплексу. Але коли була прийнята, на жаль, не були враховані ті моменти, які розробляло Держлісагентство України. Тобто ви разом всі розробили, консультувалися, мали одну стратегію, але взяли до розгляду зовсім іншу, яка, в принципі, не була узгоджена з працівниками і з керівниками підприємств лісових в області. Я правильно розумію? Виходить, напевно, що так, тому що все-таки, коли буде опубліковано, тоді буде можна чіткіше сказати, з якими моментами лісівники не згідні. Але факт той, що все-таки питання стоїть на сьогоднішній день, що йде мова про ліквідацію державних лісогосподарських підприємств і оптимізація чисельності, будемо казати так. І, звичайно, лісівники переживають за те, що все-таки сьогодні лісове господарство не можна ставити тільки в тому плані, що воно займається заготівлею деревини і реалізації деревини. Набагато лісове господарство – це зовсім інше. Це є посадка, це вирощування насіння, це є посадка лісу, його догляди. Все-таки, щоб ліс ріс, а не тільки йде мова за заготівлю і за реалізацію. Тому лісівники, які працюють руками багато років, і вони переживають, власне, за те, що
та праця, яка була десятками років, а навіть і сотнями років, вона просто попадає, можливо, і не в правильні чи неправильні руки, тяжко сказати, але все-таки вони за це переживають. Тобто, якщо в нас сьогодні в Україні йде децентралізація, то у вашому випадку в лісовому господарстві хочуть навпаки централізувати. На кшталт ситуація, як з Укрспиртом, чи правильно я розумію, що десь такі паралелі можна частково провести, що позбавлятимуть статусу юридичної особи, і, в принципі, тут є небезпека. Але довго обговорювали про поняття концесія, яке було, власне, в цій стратегії, але його замінили на суб'єкт господарювання з корпоративними правами. Це так, якщо буде ця стратегія втілена, так буде називатися підприємства в області. Чи означає це, чи є небезпека приватизації, скупівлі акції так не державою, а іншими підприємствами? Пані Людмило, є така небезпека побоювання серед експертів? Ну, власне, це стурбувало. Це гучне слово приватизація, так? Але... Так, це стурбувало громадськість і скликали всеукраїнські збори профактиву в місті Києві, яке відбулося 23 листопада, на якому обговорилися всі питання, були і науковці, громадськість, професіонали нашої галузі, і обговорили ці всі питання. І збори прийняли вимоги. Багато їх є, але я основні... Найголовніші скажу. Відмінити рішення стратегії, затвердженого 21 листопада, розробити, прийняти за основу стратегію, яку розробив наше Держлісагентство, з доопрацюванням, спілкуватися з людьми і обговорити його, безперечної відмови від ідеї створення єдиного лісогосподарського підприємства, унеможливити приватизацію, яке ви задали питання, передбачити пряме підпорядкування Держлісагентства Кабміну, щоб воно не належало вивести через з Міністерства агропромислової політики і продовольства. І при прийнятті закону України про державний бюджет України на 2018 рік визначити Державне агентство лісових ресурсів України головним розпорядником коштів. На сьогодні ви не головний розпорядник? Тобто це, власне, через, якщо буде централізоване єдине підприємство, то всі кошти, які заробляє підприємство, будуть йти до Києва і потім розпоряджатись, так? Тобто ви не зможете оперувати вільно фінансовими ресурсами? На сьогоднішній час треба сказати, що все-таки 2016-2017 рік підприємства Тернопільського обласного управління взагалі не фінансується з державного бюджету. Коли свого часу від 8 до 30% було фінансування з державного бюджету. Чому, власне, було фінансування з державного бюджету? Тому що Тернопільська область, вона рахується нелісистою, 13,3%. Тому лісове господарство Тернопільщини було дотаційне. На сьогоднішній час підприємства лісового господарства, вони, кажуть, на самоокупності за рахунок власних коштів. Самі на себе заробляють, так. А це питання, що стосується фінансування відновити, це стоїть більше цілому по Україні, стоїть питання півдня і сходу і природних заповідників і національних парків, які фінансуються з державного бюджету. Тому стоїть питання, що якщо сьогодні є розпорядником, головним розпорядником коштів є Міністерство агропромислового розвитку, то, на жаль, не є Держлісагентство. Розуміємо. Пане Олеже, ще ми говорили про так можливість і побоювання приватизації, власне, суб'єкту господарювання з корпоративними правами. Ви вбачаєте в цьому терміні небезпеку? Ну, ви як керівник, так? Ну, я зразу на таке хотів би відповісти таке, що 15 листопада це була схвалена стратегія Кабінету міністрів, але 21 листопада пішов указ президента, де в одному з пунктів чітко гласить, що залишити державні лісогосподарські підприємства, щоб з кращою ефективністю роботи. Але так виглядає з того наказу, що все-таки державні підприємства повинні залишитися. Але до цього указу і до стратегії, яка є прийнята, слід розробити ще програму. Тому, власне, лісівники, на мою думку, лісівники України і Тернопільщини в тому числі, переживають, власне, за те, що все-таки навіть і оновлення цієї стратегії, і розроблення цієї програми, що все-таки входило те, що державні підприємства залишаються, і щоб не було одного єдиного підприємства, скажімо, підпорядкованого Кабінету міністрів, але все-таки юридичні особи на місцях, щоб це, а це Держлісгосп, щоб вони все-таки залишилися. Ми розуміємо, тому що тут і робочі місця, і сплата податків, власне, в місцеві бюджети. Тому що це питання, звісно, мало би і торкається обласну адміністрацію. Ми запитали керівника
працівників, що вони думають з цього приводу, яка їхня позиція. Давайте послухаємо пана Ігора Вонца. Позиція тверда і одностайна. Ми не підтримуємо стратегію, яка буде вести лісове господарство щодо ліквідації юридичних осіб, статусу юридичних усіх осіб, підприємств лісового господарства на території Тернопільської області. Це однозначна позиція. Поясню, чому. Ми маємо на сьогоднішній день підприємства, прибуткові підприємства, які дають конкретний фінансовий результат для області і країни. Так, ми можемо дискутувати, достатня ця прибутковість, недостатня. Як я побачив з останніх даних, там 3 мільйони гривень за 10 місяців. Це вже інше питання, але підприємства прибуткові. Ми маємо на сьогоднішній день 1500 робочих місць. Це також є важливим елементом і є важливим напрямком стратегії, яку ми сьогодні сповідуємо в області. Це створення робочих місць. І безумовно, будь-які речі, які будуть вести до загрози роботи цих підприємств, чи до реорганізації, яка не зовсім спланована і обдумана, не може підтримуватися керівництвом обласної державної адміністрації. Ми маємо на сьогоднішній день 17 мільйонів гривень податків в місцеві бюджети. Це конкретно в гроші, які вкладаються в розвиток територій Тернопільської області завдяки роботі ваших підприємств. І це також є важливим елементом. Тому відповідь наша однозначна, що не підтримуємо. Не завжди ті процеси, які відбуваються під гаслом реформування, але не до кінця проаналізовані, дають в кінцевому результаті позитивний ефект. В багатьох випадках ми маємо і зворотну ситуацію. Але, попри те, що ми не підтримуємо, і однозначно ми це направимо звернення від обласної державної адміністрації, більше того, завтра на колегії ми приймемо рішення колегії і знову ж таки звернемося до Кабінету міністрів з вимогою переглянути ту стратегію, яка була прийнята, внести корективи і виправити ситуацію, яка є на сьогоднішній день дорога в нікуди. Як бачимо, як на мене, що ви маєте підтримку у місцевої влади. Власне, критикують частково такі рішення щодо цієї стратегії. Тобто ми розуміємо, що вас підтримують. Правильно. Правильно. До нас підтримують і дослуховуються до нас. 24 числа відбулася сесія обласної ради, де спочатку на комісії, а потім на сесії обласної ради підтримали нас одноголосно. Ми бачимо, є звернення, можливо, ваші керівники дослухаються. Але тут щодо причини реформування, так і, власне, каже керівник, що причини реформування є і необхідність також є. І щодо причин реформування галузі, так називають недосконалість системи управління, значний обсяг незаконних рубок, корупція в лісовому господарстві і, власне, реалізація цієї стратегії передбачає створити службу лісових інспекторів, провести аерокосмічне фотографування лісу, посилити відповідальність за порушення в галузі. Мені здається, що це хороші речі, передбачені частково в цій стратегії. Погоджуєтеся, що не все так погано? В принципі, можливо, механізм неправильний, але те, що реформувати потрібно – факт. Однозначно, так. Слід віддати належне те, що на сьогоднішній день прийшов той час, що реформування таке повинно бути. Але, власне, повинен бути підхід чіткий до кожної позиції. Скажімо, навіть ті моменти, які ви зачитали, не можна сказати, що вони не робляться. Я хотів би сказати, що і в 2016 році, і в 2017 році, який вже збігає,
лісівниками Тернопільщини є заключена угода з Національною поліцією саме про те, щоб проводити спільні рейди. Спільні рейди по браконьєрству, спільні рейди по виявленню правопорушників, спільні рейди по виявленню крадіїв лісу, можна навіть і так сказати. Ми так розуміємо, що ця стратегія, якщо вона буде прийнята, якщо опублікована, і, власне, якщо так на місцевому рівні нам не вдасться достукатися до керівників, щоб її ліквідували чи змінили, то, в принципі, вона може вам завадити втілити всі ваші плани, вже вашу тут місцеву нинішню стратегію, якщо, власне, буде зміна форми власності і оптимізація працівників. Тому, власне, про це говоримо сьогодні, що спричинило такі невеликі акції протесту працівників лісового господарства по всій Україні, про те, що прийняли стратегію, яка не відповідає вимогам та баченню розвитку лісового господарства, власне, самими працівниками, людьми, які працюють в цій галузі. Ще одне, якщо не дослухаються, якщо нічого не зміниться, які далі ваші дії, пані Людмило? Радикальніші будуть сьогодні? Профспілка буде проводити страйки тоді. Ми, до речі, поки мирно, ми вийшли сьогодні провести розмову, а якщо б нас не дослухалися, ми б готові з бензопилами піти і вище, і в Тернопіль, і в Київ. Радикально. Нас сьогодні питають, чому, власне, ми прийшли без бензопил. Хотів би сказати, що зброя залишилася на місці тільки тому, що сьогодні мирна, справді мирна акція. Ми хотіли, щоб почули все-таки нас пересічний громадянин і кому просто-напросто, хто відповідально ставиться до тих лісів, які сьогодні є. Тому що, власне, ліси сьогодні є державні і ними опікується лісове господарство, тому що вони над ними працюють. Але все-таки, якщо подивитися більше, хто дихає киснем і хто ходить по гриби, і хто ходить на ожини і так далі, будемо казати, що все-таки люди користуються тим. Тому... Ну, бачите, ми вас почули, громадськість вас почула і місцева влада також вас почула. Сподіваємося, що у всіх областях України також місцева влада прислухалася і донесе вимоги до столиці. Ну, це була програма «Тема дня». Я бажаю вам теплого і затишного вечора. Зустрінемося завтра о цій порі на каналі ТТБ. До побачення. До побачення.